Співати з нею на одній сцені мали за честь Енріко Карузо, Тіта Руфо, Федір Шаляпін. А її успіхи на оперних сценах світу чи не вперше стали визнанням української музики та мистецтва в цілому. Більше того, вона входила у п'ятірку найкращих співаків свого часу і була серед них єдиною жінкою. Далі ми розповідаємо про Соломію Крушельницьку, життя і творчість якої нерозривно пов'язані саме зі Львовом. Адже навіть перший оперний дебют пройшов тут, у Львівському оперному театрі, який дотепер названий її ім'ям. У нас пам'ятають молоду Соломію, як вона вечорами співала у гурті дівчат десь в садку чи на Майдані. Вже тоді голос її був сильний, гарний і дуже відрізнявся від інших. У дитинстві співачка знала дуже багато народних пісень, які вона вивчила безпосередньо від селян. Так згадує дитячі роки малої Соломійки добра приятелька сім'ї Крушельницьких Марія Цибульська. Окрім того, серед різних дитячих забав вона відзначає уміння дівчини найкраще вдавати різні ролі, за що її так і називали – вдавачка. Однак це було ще задовго до музичної освіти, оперної сцени та мільйонів вдячних слухачів, що жадібно ловили кожен тембр її багатого лірико-драматичного сопрано. Співачка народилася у невеличкому селі Білявинці теперішнього Бучацького району Тернопільської області. Якби не батько, який як ніхто радів дончиним співам, так могла б і залишитись нікому невідомою, плекаючи свій талант наодинці. Проте, виховуючи ту рідкісну співочу душу, що дісталася дитині, священник Амвросій Крушельницький спочатку повезе Солюню у Тернопіль, де вона вперше почне співати у справжньому дорослому хорі та вивчиться гри на фортепіано. А згодом віддасть і до Львівської консерваторії Галицького музичного товариства. Для суворої сім'ї церковника це був справді сміливий крок. Тоді ж по приїзді до міста Лева у свої 19 років вона вперше вразить не своїх постійних слухачів, сусідів чи односельчан, а людину, для якої музика і спів стали справою усього життя – професора Валерія Висоцького. Він без вагань зачислить її до студентських лав, лишень прослухавши голос. Має усі дані, щоб стати окрасою навіть першорядної сцени. Обширної скалі, дзвінкий і дуже симпатичний звук голосу її мецо-сопрано, освіта музична, високе почуття краси, природна зовнішність, сценічна постава. Словом, усі прикмети, якими обдарувала її природа, заповідають їй в артистичному світі найкращу будучність. Напише згодом екзаменаційна комісія у її характеристиці. Про захоплення дівчини співом красномовно свідчить такий випадок. Під час навчання у консерваторії вона познайомилася із молодим адвокатом Теофілом Окуневським. Вони часто зустрічалися. Одного разу хлопець запросив її на вечірку, де і освідчився в коханні. Це було перше серйозне побачення для Соломії Крушельницької. Відтак і дарма говорити, що впродовж кількох наступних днів вона тільки і думала про парубка. Проте одного разу, виконуючи складну партію, Соломія необачно збилася, чим викликала гнів професора. Цей випадок поставив крапку на стосунках двох молодих людей. Соломія заховала почуття далеко в серце і повернулася до занять музикою. Окрім Теофіла Окуневського, у вродливої Соломії ніколи не бракувало прихильників. Нею захоплювалися, її боготворили, за неї змагалися. Але ця жінка ніколи не належала до людей, готових пожертвувати мистецтвом заради кохання. Свого часу вона відмовила у взаємності адвокатові Миколі Шухевичу, багатому лікарю Івану Білинському, письменникові Василю Стефанику, якому Соломія теж дуже подобалася. Друзі відзначали, що Крушельницька мала особливий дар – гасити агресію своїх залицяльників, повертаючи їх на приятельську стежину. З цього приводу одного разу вона напише листа до Михайла Павлика, де будуть такі рядки. «Без праці жити не можу, але і жити мені хочеться, тобто ужити всього на цім світі. Як погодити ті дві крайності?» На що Павлик відповість: «Ви маєте пронести славу нашої пісні. До дітороддя є мільйони, а велика співачка Соломія Крушельницька – одна». Після того, як із романтичними стосунками з Теофілом Окуневським було раз і назавжди покінчено, співачка ще завзятіше береться до роботи. Успішно закінчує консерваторію та дебютує у Львівському оперному театрі.
Від дебюту Крушельницької усі були в захопленні. Вона справила враження не лише на друзів та знайомих, а й прискіпливих професіоналів. Проте сама дуже добре розуміє, що їй ой як бракує і техніки, і знань, а головне – артистичних умінь. Відтак вирішує продовжити навчання в Італії. Проте там на неї чекає гірке розчарування. Знаменита Фауста Креспі, яка підготувала не одну оперну співачку, визначає, що у неї не мецо-сопрано, як вважалося раніше, а лірико-драматичне сопрано. Це означає, що все необхідно починати спочатку, допоки голос не втратив своїх природних здібностей. Незважаючи на гірке розчарування, Соломія наполегливо розпочинає працювати над своїм голосом, чим на все життя заполонила серце Фаусти Креспі і стала її найулюбленішою ученицею. Далі приходить шалений успіх, визнання і захоплення. Українка одну за одною підкорює сцени Італії, Франції, Америки. Це був справжнісінький тріумф. Один з критиків одразу зазначає, що у перші десятиліття ХХ століття на оперних сценах світу царювали чотири особи чоловічої статі – Батістіні, Тіттаруфо, Шаляпін і Карузо. І тільки одна жінка спромоглася сягнути їх висот і стати поруч з ними. Неї була Соломія Крушельницька. Навесні 1894 року Крушельницьку запрошують на гастролі до рідного Львова. Тут вона дебютує в опері «Фауст», де партнером виступає славетний тенор Олександр Мишуга. Опісля гастролі у Кракові та Відні, куди вона їде, аби познайомитися з новою для себе німецькою вокальною школою. Зокрема, пробує себе в операх Вагнера, що вимагають виняткової майстерності та фізичної витримки. Відтак для молодої Соломії, яка тільки-но опанувала італійську музичну школу, це було справжнім випробовуванням. Співаючи опери Вагнера без повного образування музики і голосу, можна собі дати хрестик на дорогу, бо довше не потягнеш, як 2 роки. Таким ходом не один співак карк скрутив. Пише згодом вона у листі до Михайла Павлика. 4 наступні театральні сезони 1898 та 1902 років Крушельницька – примадонна Великого театру у Варшаві. Далі Петербург, Париж та Мілан і опера «Мадам Батерфляй», що стала особливою не лише в артистичній долі співачки, а й усій історії музичного мистецтва Італії. Тоді ж у 1902 році у Варшаві на одній із аудіостудій вперше записують голос у її виконанні. Шалений успіх «Мадам Батерфляй» приписують саме Соломії Крушельницькій. Одного разу Джакомо Пучині уже пробував ставити оперу на сцені Міланського Ласкала, проте вона зазнала нищівного провалу. Маестро був у розпачі, говорить, що він навіть хотів перестати писати музику. І тут доля послала йому Соломію Крушельницьку. Вони працювали 3 місяці і таки добилися свого. Тріумфальну «Мадам Батерфляй» досі вважають дивом у всьому музичному світі. Вдячний Крушельницький не лише Пучині, але й диригент із світовим ім'ям – Артуро Тосканіні, який завжди казав, що театр без неї позбавлений поезії. За її ж приналежність до свого народу змагалися цілі країни. Українці хвалилися, що вона українка, поляки скаржилися, чому вона мало співає польською. Італійці гордилися, що Крушельницька проживає саме у них. І справді, саме Італія докорінно змінила приватне життя великої співачки. Одного разу вона виступала в Неаполі, де прокинувся вулкан Везувій. Повітря стало шкідливим для її горла, і лікарі просто заборонили виступи, від чого театр поніс великі збитки. На Соломію Крушельницьку подали в суд, і лише завдяки адвокатові Чезаре Річоні вона змогла виграти судовий процес. Для чоловіка ця перемога стала подвійною, адже за кілька років Соломія Крушельницька вийшла за нього заміж. Це був красивий шлюб, про який навперебій писали усі медіа Європи. Проте у 1938 році Чезаре помирає, і по смерті чоловіка Італія стає для Крушельницької порожньою. Вона кидає віллу і переїжджає жити до Радянського Союзу, де тривалий час не може отримати громадянства, залишаючись підданою Італії. Згодом стає громадянкою СРСР і практично втрачає можливість виїзду за кордон. Тоді ж усе її майно в Італії переходить у власність Радянського Союзу. Тут, в Україні, вона мешкала в одному з будинків Львова, який свого часу придбала матері. Зараз у ньому знаходиться музей імені її імені. Там багато фотографій із виступів на світових сценах, родинні фото, посуд, привезений з Італії, рулетка для гри в кості, записи її голосу та фрагменти сценічного обрання співачки.
Приїзд до Радянського Союзу був прикрою помилкою, першою і останньою пасткою для співачки. Починається війна, Соломія ламає ногу. Зрештою, повоєнне викладання у консерваторії, де під час чищення кадрів від націоналістичних елементів їй інкримінують відсутність консерваторського диплома і намагаються вигнати з роботи. Останні роки у Соломії Крушельницької суттєво погіршився зір. Друзі згадують, як вона довго стояла тут на розі вулиці Чайковського, очікуючи, допоки хтось переведе її через дорогу. Одного разу вона сказала: «Я знаю, що мені пора, проте не боюся, бо знаю, що і там є музика». У 1952 році серце великої співачки перестало битися. Вона похована у Львові на Личаківському цвинтарі.